Ви часто помиляєтеся, думаючи, що цільнозерновий хліб, цільнозерновий лаваш буде набагато менш калорійніший, ніж звичайний, наприклад, звичайний лавашик, звичайний хліб, але ви помиляєтеся. Щодо користі, чим відрізняється цільнозерновий лаваш, хоча він може бути більш калорійний, ніж звичайний лавашик, але щодо користі, тут є клітковина. Якщо цільне зерно використовувалось для приготування, є клітковина, в тому числі є вітаміни групи В, антиоксиданти більше користі, ніж в білому. Але не помиляйтеся, вам потрібно розуміти, що цільнозерновий лавашик може бути більш калорійний. Це стосується і хліба. Хочу вам ще показати, тут міні-міні ось такі тортильї є. Між тим лавашів тут немає, а є ось такі тортильї, але різного розміру.